Ждем покльовочки. Красота, природа, супер. Поки коронавірус, люди сидять по городах, то я втік на природу трохи. Тут нема ніякого вірусу. Прикормочка в мене файненька. Трапер зимовий на холодну воду, там ще з добавками різними, міласа трошки влив, такий для холодної води лящової. Попробуємо, що воно буде, не знаю. Перший раз весною зараз попробуємо, не знаю, що то воно буде, не буде щось. Буде видно, води трошки добавилось, бо я був 3 неділі назад на спінг приїжджали, то води було набагато менше. Зараз водички бачу добавилось, все добре. До літа, щоб вода була. От нашим своїм пучков'язом. От такі пучков'яз. Такі гарні пучечки мотилька виходять. От. Мотиля в прикормку я не даю. Трошки кормушку опариша, трошки закидаю і все. Було невеличке, наверное, це гутерка. Такий пучечок висить. Хоч би що. Хлопці, перейшла покльовочка на кружок. Щось є.